Захворюваність зростає. За минулу добу в Одеській області лабораторно підтвердили 24 нових випадки зараження на коронавірус. Найбільше хворих зафіксовано в Подільському районі, там 25 інфікованих. Загалом в області лабораторно підтверджено 93 випадки COVID-19, з них 33 людини – жителі Одеси. На стаціонарному лікуванні в Одеській інфекційній лікарні перебуває 21 пацієнт з COVID-19, з них 9 – одесити. Із загальної кількості пацієнтів 3 людини перебувають у важкому стані. Всі пацієнти старші за 60 років, але не мають потреби в проведенні штучної вентиляції легень. Також 16 пацієнтів перебувають у стані середньої тяжкості, 2 – в задовільному стані. Проте за минулу добу до інфекційної лікарні надійшли 18 осіб з підозрою на коронавірус. Їх обстежують медики.